Водопровідно-каналізаційному господарстві на сьогодні підготовлено більше 50% мереж водопровідного і каналізаційного майже на 55%. Підготовка вітротеплопостачання на сьогодні складає, підготовлено 92 котельні, що складає 52%. Тобто на сьогодні ми йдемо згідно графіку. Ну, на сьогодні вважаючи, що одним із проблемних у нас були це стан теплових мереж, то підприємства теплового господарства в Полтаві, в Лубнах, Миргородах, Горішніх Плавнях і Кременчугах в основному виконували дуже великий обсяг по заміні теплових мереж, в тому числі попередньо ізольованих.